полеглих у кривавому бою під Крутами вшанували сьогодні і у Львові. Саме цього дня у нерівний бій вступили київські курсанти та козаки вільного козацтва із підрозділом Червоної російської гвардії. У центрі міста на площі Ринок представники громадської організації «Пам'ять» відновили тодішній побут українських вояків. Реконструктори в одностроях війська УНР, озброєні саме так, як хлопці у 18-му році, показали, як поводилися юнаки перед цим непростим боєм. Цього разу традиційного театрального відтворення самого бою, яке львів'яни проводили кілька років поспіль, не було через брак коштів, як пояснили реконструктори. Зараз ми показуємо побут, показуємо якби наше перебування і підготовку перед бойовими діями. Тобто вояки колись так само себе спокійно вели, бо всі вони вже мали на той час бойовий досвід, бо більшість з вояків Української Народної Республіки, вони пройшли Першу світову війну, і для них це було звично.